Аварію Бобруйську на вулиці Мінській на припинку громадського транспорту під коли тролейбуса трапив 26-годовий місцевий жихар. Пішохід знаходився у непосередній близькості до тролейбуса і упав під заднє праве коло. У гэты момент тролейбус починав рух. У виніку дорожно-транспортного здарення мужчина отримав травми. З місця здарення його забрали у больницу. По факту здарення проводиться перевірка.